Мати, мама, матуся. Скільки спогадів і тепла таять у собі ці магічні слова. Вони про найближчу, найдобрішу і наймилішу людину в світі. Немає дорожчої і ріднішої людини, ніж мама, яка дала нам життя, навчила мудрості і благословила на добрі справи та починання. Уроки матері лишаються головним дороговказом на життєвому шляху, а її любов – надійним оберегом. Це ваша дитина, так? Да. От що для вас означає бути матір'ю? Бути матір'ю, дивитися за дитиною, вчити його, виховувати гарним словам, поведінки, наприклад, вчити любити природу, поваги до дорослих, до дітей, до навколишнього середовища, до батьківщини. Ви самі маєте маму? Да, ось вона рядом зі мною знаходиться. А почуваєте себе дитиною? Ну, я доросла, але все рівно дитиною трохи почуваєш, хоч і доросла людина, наприклад. Тому що коли в мене є батьки, тому я відчуваю підтримку їхню. Завжди хочеться попасти в дитинство. Що для вас означає слово «мама»? Мама? А хіба вона щось більш асоціюється з чимось іншим, як мама? Мама є мама. Що вона означає? Це щось святе. Мама – це все. Це найдорожча людина, це людина, яка завжди зрозуміє, яка любить просто так, не тому, що за щось, а тому, що дітей люблять за те, що вони є, а не за те, що вони щось зробили. Ні одна дитина не просилася на світ. Батьки хотіли задовольнити амбіції, що вони можуть бути батьками, що вони достойні. Нехай виховують, нехай працюють, нехай роблять так, щоб дитина була достойним громадянином України. Мама – це все, це те ж саме, що батьківщина. Мама – це все, розумієте? Мама – це саме дорожче, що є. А що для вас означає слово «мама»? Для мене почти нічого. Я вирос при бабушці. Почти нічого. Цінності ніякої. Матір – це саме головне в житті, я так зрозумію. І як їй можна подякувати за те, що вона нас народила, можна так сказати. А ви знаєте, коли відзначається День матері? Ви знаєте, я День матері такої дати, то що не знаю, але свято таке я знаю, що є. Що ж не знаю? Знаю, звичайно знаю. Цього року 10-го. Одна дочка привітала, друга подарунок купила, я маму свою привітала. На мою думку, День матері – це такий праздник, що іменно кожна мати заслужує пошани та любові, і в більшості моя мама теж заслужує велике кохання. Я хочу, щоб ми завжди її слухалися, були хорошими для неї дітьми. Що побажали би своїй мамі в цей день? Щоб вона була такою, як сьогодні, гарною, любимою, щоб її поважали і щоб вона була завжди ходила з усмішкою, радісною, веселою, і довголіття. Зичу вам, мама, щоб ви були здорові. Завжди тішилися тому, що ми у вас є. І що можна ще мамі побажати? Щоб кріпилася. Найбільше я би побажала здоров'я, тому що вони вже їм за 70. І хотіла би, щоб вони радувалися своєю дитиною єдиною і своїми внучками. І своїй мамі побажала всього найкращого, щоб вона ніколи горя не знала, не боліла. І всім мамам, навіть сама собі. День матері започаткували у 1910 році. Тоді американка Анна Джарвіс з Філадельфії переконала владу свого штату присвятити один день на рік шануванню материнського подвигу у пам'ять про свою матір. Згодом, за прикладом Сполучених Штатів Америки, святкувати цей день почали інші країни світу. Святкування Дня матері в Україні введене в 1999 році і відзначається кожної другої неділі травня. Жінка споконвіку вважалася берегинею домашнього вогнища та сімейного затишку. Любов матері. Що може бути сокровенніше? Жінка-мати. Лаконічно, але водночас так багато. У нас підсвідомо живе довіра до неї. Ми знаємо, що справжня мати не відвернеться від своєї дитини. Її любов сильніша за буденні образи, обставини. Ніхто, так як вона, не здатен відчути і зрозуміти зранену душу. Її серце щемить, коли дитині погано.
Вона співпереживає з нею, уміє поспівчувати. Уявляєте, який безмір любові в жінки, яка є матір'ю. Кажуть, що великі люди не народжуються, їх вирощують матері. Все це факти, які тільки підтверджують, що впродовж тисячоліть, незважаючи на всі лихоліття, жінка-мати є вічним джерелом невичерпної любові. У день вшанування матерів варто зупинити на мить шалений ритм життя і задуматися, чи не забули ми раптом про свою найдорожчу у світі людину? Тому що це день пам'яті про матерів цілого світу, коли віддається належне їхній праці і безкорисливій жертві задля блага своїх дітей.